Привіт, друзі! Мене звати Людмила. Я графічний дизайнер та ілюстратор. І сьогодні я розкажу вам про таку платформу для фрілансерів, як Upwork. Що це за платформа? Це така платформа, яка надає можливість віддалено працювати над різними проектами, не тільки як дизайнер, ілюстратор, а ще й дуже багато професіоналів можуть її користуватися. Ось перед вами головна сторінка Upwork. Зверху ви бачите, можна увійти в аккаунт або зареєструватися. На вкладинці David Kate, Operator, Industrial Designer, розказує вам, що Upwork для талантів і Upwork зможе допомогти тим талантам попрацювати. Ви можете почати Get Started та побачити демо. Можете зайти на головну сторінку, подивитися, що це за сайт, вони розказують про себе та спонукають вас зареєструватися, спробувати. Нижче видно, які кваліфікації можуть працювати на цьому сайті. Тобто тут і development, IT, і дизайн, і writing, і marketing, engineering, data science, admin support, тобто бачите, тут дуже багато направлень, з якими ви можете зареєструватися як професіонал і працювати віддалено. Так, ну, що потрібно вам зробити, щоб оформити профіль, щоб мати аккаунт та почати працювати? Звичайно, це аккаунт для того, щоб отримувати гроші. Річ у тім, що Upwork підтримує декілька платформ, в тому числі PayPal, і американську карту, та Pioneer. Pioneer, чи як правильно. В нашому випадку, якщо ви з України, якщо ви резидент України, то вам відомо, що PayPal не працює з Україною. Тому залишається тільки один варіант – це Pioneer. Для Pioneer вам потрібна валютна картка вже українського банку. Ну, з тим проблем немає, ви просто у своєму банку, де ви маєте реквізити, де ви маєте картку, оформлюєте валютну у доларах або євро, як вам зручно буде з тим працювати. Також вам потрібно, звичайно, зображення профілю, ми про це поговоримо, біографія, дещо скажу про тести для підтвердження кваліфікації. Та додатковий профіль на Upwork також можна зробити, про це поговоримо. Ну, ось Pioneer, його сайт. Ви реєструєтесь там, я вже зареєстрована, вводите свої дані, заходите. На цій сторінці вашій ви бачите ваше ім'я, там номер ваш, та баланс на картках, на євровій, доларовій та що ви туди підключите. Тут видно, що в мене є залишок 0,5 центів на картці доларовій. Це щось я виводила і лишилося. Що ви можете? Ви можете, коли вам надішлють гроші за Upwork, ви можете побачити їх тут. У вас буде видно ваш рахунок, кількість грошей, яку ви заробили на цій картці. Та, звичайно, ви можете вивести ці кошти. Коли ви подивитеся на вашу історію транзакцій, у вас все зберігається. Ви можете подивитися, скільки ви заробили, коли ви що вивели, коли вам прийшов платіж. Ось видно, що мені прийшов платіж 29 серпня від Upwork. І я тут скасувала виплату до Universal Bank. Потім вивід все-таки зробила. І бачите, історія ваших транзакцій. Щоб вивести, ви заходите на ту валюту, з якої ви виводите, куди вам приходить, на яку валюту ваші гроші. І пишете, яка валюта, отримувач, який банк, яка картка, бо можете підключити декілька карток, і суму для виводу. Зразу зазначу, що сума має бути не менше 200 доларів. Тобто ви там накоплюєте, і тільки з моменту 200 доларів можете вивести, менше не виводиться з Pioneer. Також ви можете не виводити кошти, ви можете замовити картку Pioneer MasterCard, вона прийде вам за адресою. Тут ви маєте погоджуватись з тарифами, уважно почитайте це, якщо ви все-таки вирішите замовити собі. Ну, це зручно, коли ви
Зараз це не дуже актуально, але коли ви за кордоном, наприклад, якщо у вас єврокартка і ви в Європі, ви за кордоном розплачуєтесь, там, звичайно, є якісь проценти, про це треба почитати, але її можна замовити і розраховуватися прям таки без виводу на український банк. Далі, ви зареєструвалися, все підтвердили, і ось так буде виглядати ваш профіль. Зверху бачите фотографію, ваше ім'я та перша буква фамілії. Що написано? 100% job success, тобто 100% роботи, яка була завершена. Тобто всі роботи, які я брала, вони завершені були успішно. Також в мене є такий значок, як топ-рейтер. Топ-рейтер можна отримати, заробивши більше, ніж $1000, здається так, і з тим, що ви завершите всі свої роботи гарно. А зліва в мене видно два профілі – графік-дизайнер і ілюстратор. Я розкажу про це трішки пізніше, навіщо вони такі два різні. Ваша біографія, знизу можете додати відео, розказати «Привіт, я такий-то, буду робити те». Але в мене там така анімація коротко стоїть. Знизу видно, які роботи ви завершили, ваша почасова оплата і біографія. Дивіться, що тут в мене написано багато, і два абзаци там не видно повністю. Тобто ви можете зробити і коротшу біографію. Про біографію ми теж поговоримо. Ось так виглядає ваша сторінка. З приводу фотографії, на різних платформах ілюстратори, художники, дизайнери люблять собі ставити якісь аватарки цікаві, самі себе малюють, може. Але це не про Upwork. Якщо ви ставите фотографію, то вам Upwork навіть покаже, ось, наприклад, яка погана композиція, яка гарна композиція, як фотографуватись так, щоб це було заапрувлено, щоб це було гарно. Звичайно, якщо дивитися на мою фотографію, вона не дуже підходить, чесно кажучи. Треба було сфотографуватись фас, але мене заапрували, то я лишила. Ось, наступне. Ось така ваша біографія, якщо її розкрити. Моя біографія, точніше. Тут я розказую, хто я, що я закінчила, чим я займаюся останні роки, з ким я працювала, які я маю завершені роботи. І останній абзац трішки про свої такі моменти, може, які не дуже цікаві, але хобі, там, знаєте, таке можна написати. Тести. Якщо ви раніше чули про Upwork, то ви мали чути, що там є тести. Тести такі, що ти проходиш і підтверджуєш свою кваліфікацію. Ось так вони виглядали. Було написано, що саме за тест, твоя оцінка, чи ти здав його, підтвердив, не підтвердив, і чи ти хочеш це відображати на своєму профілі. Але гарні новини. У 2019 році вони прибрали ці тести. Тепер вони не вирішують вашу кваліфікацію, вони ніяк не впливають на ваш профіль, на те, як ви відображаєтеся і все інше. Тому не треба проходити вже ніяких тестів кваліфікації, щоб підтвердити, що ви професіонал на час. Все, це круто. Це питання закрито, більше ніяких тестів. Тому ваш профіль виглядатиме так. Дивіться, додатковий профіль. Наприклад, я як дизайнер графічний та ілюстратор зробила два профілі. В чому різниця? По-перше, ви можете подаватися на роботи, далі я покажу, як графічний дизайнер, або як ілюстратор, або як свій general profile, тобто все разом, свій основний профіль. Різниця в тому, що ілюстратор, наприклад, так, ви ставите собі інше портфоліо, а також ви ставите іншу біографію. Ви можете зробити різницю між цим. От чисто в вашому житті графічний дизайн, наприклад, ви закінчили університет, а по ілюстраторському мистецтву
ви мали якісь курси дуже круті, ви хочете про це розказати окремо. Тобто ось дві ваші кваліфікації – портфоліо для графічного дизайну і портфоліо для ілюстрації. Я також тут поставила різні. У мене тут є характер дизайн, невеличка анімація, ілюстрація, все це окремо. Все це окремо йде у іншому профайлі. Важлива тема, що написати про себе. Що написати, як написати. Ну, насправді це не важко. От я вирізняю такі три блоки. Хто ти? Представся. Ти, Маша, Наташа, ім'я. Хто ти? Привіт. Хто ти за професією або за направленням? Так, що ти закінчив, чи що, хто ти? Як ти себе називаєш? Студент чи фрилансер, можна це вказати. Може, ти ще працюєш або вчишся. Ну і трішки про себе. От я пишу альтруїст, діяч мистецтв, лауреат. Напишіть, якщо у вас є якісь відзнаки. Іноді це важливо для когось. Хтось побачить, що ви, наприклад, схожі за, знаєте, якимись внутрішніми показниками і подумає, о, оця людина мені точно потрібна. Тому вкажіть, це не буде лишнім. Що вміє ця людина? Що ти вмієш? Малюєш те, все, людей, що? Яка в тебе специфіка роботи? Розробляєш фірмовий стиль ілюстрації або що? І як ти це робиш? Можна написати, може в тебе якийсь свій стиль або конкретна, не знаю, от якийсь такий прикольчик. От, наприклад, можна написати, що ти дуже швидко працюєш. От ти прям супер людина. Дуже швидко працюєш, давайте мені швидкі гарячі закази, я вам їх зроблю. Вкажіть це. І що ти вже зробив? Де попрацював, з ким попрацював, який грант отримав, або диплом, або якусь номінацію. Все пишіть про це. Коротко, ясно, може ти зробив щось для якогось бренду цікавого, чи що таке. Впишіть це обов'язково. Ось по таким трьом блокам можете себе описати. Написали про себе, треба оформити кейси свої роботи. Кількість робіт, вигляд презентації проєкту окремого та обкладинка для цього проєкту. Я, наприклад, роблю багато проєктів. Ну, бо вони в мене дуже різної специфіки. Якщо ви працюєте в одному направленні, в одному стилі, ви можете не робити 10 проєктів, наприклад, для дизайну. Зробіть 3-4, якісь дуже різноманітні, контрастні. Щоб додати проєкту в свій профіль, вам потрібно зайти на нього, і там, де портфоліо, класнути, що, ілюстратор, дизайнер, куди вам це додати? Клацаєте плюсик. Ну і бачите, що тут ви можете ввести назву вже готової роботи, яку ви зробили для когось, або просто, от в мене, наприклад, новий проєкт, ніхто мені це не замовляв, тут ти додаєш його, звичайно, шукаєш в своїй бібліотеці. Додати можна одне зображення або, звичайно, декілька, якщо ти вибираєш галерею, вид галереї, наприклад, ти хочеш показати процес або якісь деталі. Після завантаження картинки можна також зробити відео. Якщо в тебе є, наприклад, відеопроцес або ця робота зв'язана з відео, додаєш лінк і він також буде відображатися в тебе у цьому проєкті. Після того, як ти завантажив, ти можеш трішки кропнути його, посунути. Тобто є такі маленькі, але є настройки, які ти можеш примінити. Обов'язково після того, як ти завантажив зображення, треба вказати, що за тип ілюстрації. Тому що коли шукають працівники собі, щоб, ну, собі когось в роботу, щоб вислати йому запрошення, вони шукають під щось специфічне. І якщо твоя робота сюди попаде, під те, що вони шукають, ти будеш в них в листі і побачиш. Тому якщо це щось, що має декілька типів, що не тільки як одне, то вказують це максимально детально. Що зображено, стиль який. Тут дуже багато стилів можна вказати. Дуже велика кількість і модерн, і реалістик, навіть швейцарський стиль, organic, natural, будь ласка, все, що в тебе зображено,
Не спішіть, подивіться, які є стилі, які є, що можна вибрати. Тут не можна, правда, написати самому, тому ти просто із листа, що тобі випадає, вибираєш певний стиль. Вказуєш своє програмне забезпечення. Якщо є у цього проєкту якась ссылка, де воно в інтернеті можна знайти, також вказуєш. Ну і, звичайно, опис. Опис свого проєкту зроби, розкажи, що зображено, як називається, може, для кого, для чого. Тут багато місця, можеш вказати дуже детально. Ну і переходиш до прев'ю. Подивишся, як твоя робота виглядає, може замінити, може щось поміняти, ще можна підрегувати. Після того, як ти все вибрав, нажимаєш «Опублікувати», «Publish», твоя робота з'явиться в тебе в портфоліо. Дуже просто, швидко, все зрозуміло, інтуїтивно. Заходиш, додаєш, дивишся, який ліпший формат підходить для тебе. Вже існуючу роботу також, звичайно, можна підредагувати. Наприклад, в мене є роботи, які я вказую як графічний дизайн, а потім думаю, ну це більше ілюстрація. Я заходжу і міняю графічний дизайн на ілюстрацію. Може в тебе десь щось не вказано, або ти подумав, що формат, який тобі потрібен, галерея або класичний вид, тобі не підходить, ти також це можеш змінити в будь-який момент, дописати типи ілюстрації, знов заповнити це, підредагувати. Ну і все, як у минулому разі, коли ми додавали проєкт. Дивишся і зберігаєш його. Іноді Upwork не зберігає. Якщо ти вказав з першого разу неправильно, то буде трішки складно змінити, до якого профілю цю роботу адресувати. Видно, що в мене, наприклад, в портфоліо є така робота, яка ще на розгляданні, її не змінюють. Таке буває, тому будьте уважні, друзі, будьте уважні. Так, і як же оцінити свою роботу? Для людей, які тільки починають, для новачків це дуже гостре питання, дуже важко порахувати, я пам'ятаю себе, і здавалося, що кожна копійка – це я наче когось обкрадаю, це дуже багато. Небагато. Є такий, ну, знаєте, общеприйнятний рейт, який ставлять плюс-мінус, ну, всі. Наприклад, якщо ти починаєш працювати, ти ставиш від 8 до 20 доларів за годину. Це такі стандарти. Якщо ти вже інтермідій такий, середнього рівня професіонал, ставиш від 20-25 до 30. Вже все придумано. І якщо ти профі, якщо ти багато років працюєш, там 10 чи більше, від 30-35, 60 і більше за годину ставлять, ви можете подивитися, люди, які працюють по 20-30 років, ставлять і 100 за годину. 100 баксів за годину – це нормально. Тому рахуйте собі індивідуально так. Скільки часу ти витратиш? Порахуй приблизно, скільки ця робота в тебе займе часу. Іди від іншого. Скільки грошей ти не хочеш за цю роботу? От є якийсь мінімум, який ти, от уяви, ти закінчив роботу, ти отримав гроші, і що, є сатисфакція чи ні? От відчуй це, зрозумій, скільки ти точно не хочеш, і не став таку ціну, став вище. І що ти використовуєш? Ти будеш малювати тільки акварелью, прикинь, що це, там, ти купив папір, купив акварель, там, пензель, да? Або ти будеш малювати на планшеті, тобі потрібно оплатити програмне забезпечення, ти купив комп'ютер, ти купив планшет, розумієш, це все входить також у твої гроші, які ти отримуєш. І коли ти візьмеш перше замовлення, або якесь дуже цікаве замовлення, а тобі замовник пише, я буду з тобою працювати, але не міг би ти зробити трішечки мені якісь скидки, то кажеш, знижка, вибачаюсь, знижка для твого цікавого або першого проєкту. Не відмовляйся. Я би казала так, що є такі цифри, які також такі загальноприйнятні. 3%, 5%, 10% і 20%. От 20% знижки для першого чи цікавого суперзамовлення – це максимум, що ти можеш поставити. Більше, ну, я би не ставила. Це дуже багато. А тут вже дивися, скільки. 3, 5, наскільки цікавий тобі цей проєкт, скільки він коштує.
Також прикинь, скільки ти грошей отримуєш. Можна робити такі знижки, але дивись по собі, скільки ти хочеш скинути. Як підібрати потенційних клієнтів? Коректно написати листи. Дуже багато пропозицій. На Upwork кожні пару хвилин з'являється нова пропозиція. І коли ти це бачиш, тобі хочеться, ну, на все відповісти, нічого не пропустити. Але не всі такі клієнти класні, як може здатися, якщо вони прийшли на цю платформу. Треба дивитися. На що дивитися? На що дивитися? Наприклад, у кожної роботи є справа, інформація про цього клієнта. На що дивитися? Скільки коннектів буде коштувати твоя пропозиція? Треба розуміти, що всі ваші відгуки на пропозиції не безкоштовні. Ви маєте певну кількість відгуків купляти. І ця кількість важлива. Наприклад, от у першого клієнта кількість відгуків буде аж 6. Знизу ви бачите, скільки відгуків вам доступно. Знизу інформація про клієнта. Payment method not verified, тобто не підтверджений метод оплати. Людина не підтвердила свій банківський рахунок. Звідки він? Сомалі. Дві роботи запущено. Ну, так собі. Видно, що новий профіль, що 6 вересня був зареєстрований, не дуже викликає довіру, правда? Наступна робота коштує тільки один конект. Також не підтверджений метод оплати з Німеччини, також новий клієнт, ну, сумнівно, сумнівно. Наступні клієнти, що дивно, мають меншу кількість конектів, але вже підтверджений метод. Далі ви бачите зірочки, це відгуки від вже попрацювавших з ними людей. Вони пишуть відгуки, ставлять їм оцінку. Ну і можете бачити, що цей клієнт з Франції, який 9 вже запостив пропозиції, заплатив стільки-то, і середній рейт в нього 8 доларів за годину. Ну, видно, він бере таких молодих спеціалістів. Ну, такий теж сумнівний, можна податися, ти бачиш, що ну, не дуже дорого. Але є ось такі класні клієнти. Звичайно, це коштує 6, але порівняйте, перший клієнт з непідтвердженим методом оплати також 6 коштує. Тому дивіться, підтверджений метод 8, перепрошую, 4,8 оцінка гарна з 52 людей, які з ним попрацювали, це круто. Звідки? З Америки, Х'юстон. Бачимо, 172 роботи було вже зроблено. 3 відкриті, більше 10 тисяч заплатив. Ну, 3,76 доларів за годину середній. Також видно, що людина бере молодших спеціалістів. Ну, але чому ні? Підтверджений метод оплати дає гарантію, що людина заплатить за вашу роботу, що оплата пройде. Тому дивіться на ці показники, дивіться, який клієнт вам більше до вподоби. І довіряйте тим, які вже мають велику кількість готових робіт, які закінчені, які мають гарну оцінку і, ну, не дуже дорого коштують. Коли ти пишеш клієнту, коли ти відгукуєшся на його вакансію, ти маєш написати листа. У цьому листі ти маєш трішки розказати про себе. Ну і дивіться, якщо б ви замовляли якусь роботу, що вам важливо було знати про людину? Привітайтесь спершу, напишіть «Hi», «Hello», «Good evening», коли ви там пишете. Хто ти? Скажи, хто ти? Я пишу зазвичай «I'm Lucy, I'm an illustrator and graphic designer with a good experience». Це моя шапка така. Я не копіпащу, в мене нема такого, знаєте, листа, який я кругом вставляю. І дуже багато клієнтів пишуть «Будь ласка». Напишіть отаке слово спочатку, перед тим, як ви подаєте на вакансію. Тому що багато людей просто копіпастять, купляють копіпастять на любу роботу і, ну, такі відгуки роблять. Що ти вмієш? Розкажи, хто ти, що ти вмієш, що ти будеш робити. І чому саме ти
допоможеш зробити цю роботу. Чим ти такий класний? І якщо в замовленні стоять якісь питання, не цурайся, будь ласка, відповідай на них. Тому що клієнт побачить, що ти повністю прочитав вакансію, що ти зрозумів роботу. Може, в тебе якісь питання є, прямо там можеш задати. Тобто дивись уважно на це. Вони будуть раді, якщо ти відповіш, якщо ти відповісиш на їх питання. Пошук буде виглядати наступним чином. Ось це головна сторінка Upwork. Якщо ти накласнеш на логотип, то це і є головна сторінка. Це пошук. Зліва ви бачите, що я шукала, мої категорії. Зверху, що шукати. І свіженькі вакансії знизу, які ну, корелюють з моїми вміннями. Ви, наприклад, вводите, щоб пошукати storyboarding або storyboards. І після того, як ви класнете на пошук, ви бачите, що він фільтрує, Upwork фільтрує пропозиції, які вам підходять. Він відділяє кольором ваше слово. Можете листати, дивитися, яка ціна, як називається робота, які навички потрібні. Тут зразу можна побачити, чи підтверджений метод оплати. Скільки заплатив і звідки це замовлення. Також можна включити фільтри. Ви вводите свою назву тої роботи, що ви шукаєте, або спеціалізацію, класуєте фільтри і можете вибирати, який experience level ви. Наприклад, ви тільки починаєте, ви вводите entry level. І зразу видно кількість робіт. Історія для клієнтів, бюджети, все бачите, все можете фільтрувати, і після цього під ваш фільтр вам випадають вакансії, які коректні з тим, що ви шукаєте. Ось така вакансія, наприклад, випала, дуже гарна, ні, ну не дуже гарна. Пеймент не підтверджений, одна робота тільки запущена, ну, і хоча ось погодинна оплата стоїть для середнього левелу, він також казав. Intermediate level, будь ласка. Знизу видно, яка спеціалізація Skills and Experience, 2D Animation і Storyboard. Те, що ми і шукали. Activity. Activity – це скільки людей вже відгукнулися, можна подивитися, скільки вже спілкуються. Все видно, все можна подивитися, чи підходить вам ця вакансія. Вирішуєте самі. З приводу листів, які ви пишете, коли ви відгукуєтесь на вакансії. Звичайно, не треба гнатися за кількістю, тому що треба подивитися, що за клієнт. Наприклад, looking for character concept. Дивимося. Fixed price говорить про те, що у людини є певний бюджет. І він ось такий, $70. Але за $70 він хоче expert level. Ну, чому б ні? Хоче та й хоче. Читайте опис, що потрібно. Він також додав картинку. Звичайно, дивіться, що там. Я вже дивилася, і це такий цікавий, дуже страшний персонаж. Знизу бачите запитання. Будь ласка, відповідайте на нього, якщо ви його бачите. Що він питає? Do you have relevant work experience? Чи у вас є вже схожі роботи, чи ви працювали над таким, як мені потрібно? Підтверджений метод оплати, гарні оцінки, з Америки багато вже запущено робіт. Супер, можна відгукнутись. Чому ні? Чому б не відгукнутись? Все прочитали, подивилися, які вже були роботи зроблені, скільки людям за це платили, яка оцінка. Ця інформація є трішки знизу. Ну що, коннекти 4, а в мене 3. Треба підкупити. Заходимо, і він мені зразу каже, треба купити контакти. Ну що ж, купимо. Що робити? Як це відбувається? Якщо у вас вже є на рахунку гроші, він пише звідти. Якщо ні, ви додаєте картку. Вибирайте кількість. 10 за $1.5. Ну, чому ні? Виберемо мінімум. Він каже, скільки буде списано, скільки на вашому балансі буде контактів. Купляємо.
Після того ви вже можете відгукнутись на цю пропозицію. Ви вже бачите, що у вас достатня кількість коннектів, і переходите до вашого відгуку. Що таке milestone? Це етапи. І бажано вказувати саме за них. Щоб вказати за milestone, ви вибираєте його, або можете за проєкт. От ви робите всю роботу, висилаєте, і за проєкт по тому, як ви закінчите, вам буде надіслана оплата. Upwork рекомендує milestone. Ви це побачите потім. Додаєте опис, який буде перший, яка буде перша робота, яку ви вишлете. Наприклад, я висилаю, що це буде скетч, треба ж підтвердити, правильно ти робиш чи ні. Ми пишемо «Sketches of Concept», вибираєш дату, коли ти зможеш зробити цей скетч, вислати, скільки днів тобі потрібно на роботу. Ну і також вказуєш, звичайно, кількість грошей за цю частину роботи. Далі треба додати вже «Ready Concept», скільки часу тобі потрібно від того часу, щоб завершити роботи, щоб дати людині вже готовий концепт. Вибираєш дату, пишеш останню кількість, скільки грошей тобі потрібно, щоб завершити цю роботу. Знизу зразу вам Upwork каже. Fixed Price Protection включається, і скільки ти отримуєш, і скільки забере Upwork. Він каже, що фі буде $14. Можеш про це почитати докладніше і зрозуміти, чому так, чому такий процент. Вибираєш, скільки тобі потрібно для цієї роботи. Менше місяця, більше, 3 місяці. Та, звичайно, лист. Що я пишу? Як я і сказала. Привіт, я дизайнер, ілюстратор. Що потрібно для цієї роботи? Ілюстратор. Ілюстратор з гарним експіріенсом. Мені дуже подобається створювати такі роботи, як потрібно. В них було в описі написано, що їм потрібен creepy концепт, тобто такий страшненький. Я про це пишу. Пишу. Також я відповідаю на запитання, чи в мене є схожий експіріенс. Так, пишу. У мене є схожий експіріенс. І щоб це підтвердити, я вибираю такі роботи зі свого портфоліо. Додаю їх. Ну, кількість доданих робіт можете самі вибирати, але 5 – це забагато. Може 3-4 – це максимум. І перед тим, як ви відгукуєтеся на вакансію з фіксованою ставкою, 3 речі, які ви маєте знати. Він каже, що ці роботи з фіксованою ставкою, перед тим, як ви почнете, ви маєте впевнитися, що ваш клієнт підтвердив вас. І це дуже важливо. Дуже важливо. Зразу після цього я розкажу, чому. І як клієнти можуть отримати готову роботу і не заплатити, наприклад. Таке теж може бути. Що якщо ви робите milestone, і ваш клієнт має підтвердити його, і потім розпочинати інший блок робіт, і впевнитися, що він підтвердив milestone, також можна, подивившись на вашу сторінку роботи. Це все буде показано. Тобто будьте уважні, він каже. А також, якщо виникнуть спірні питання, ви можете звертатися у підтримку. І Upwork вас підтримує, якщо що. Так, ви кажете, я зрозумів це. І завершуєте ваш відгук. Ваш відгук буде прийнято. Yes, прийнято ваш відгук. І наразі за особливості комунікації. Ось саме про те, що я кажу. Ви маєте впевнитися, що ваш контракт розпочався. Вибрати собі погодинну або отаку fixed price оплату за проєкт. Можна також відмовитися від контракту. Можна відмовитися гарно, можна не дуже гарно, але я ліпше кажу, ліпше відмовлятися гарно. Злитися коректно. І в яких випадках неформальність спілкування ліпше, ніж формальні. Такі клієнти теж бувають. Без яких питань не варто розпочинати співпрацю. Звичайно, коли ви починаєте працювати, ви маєте повністю зрозуміти, що ви маєте робити. Ці питання дуже важливі. І їх треба задавати на самому початку співпраці. Наприклад, ось 2 клієнти.
Вони, до речі, з однієї тієї самої компанії. Перший клієнт Ханан, видно, сторіборд-артист, куди я подалася, і видно, view proposal, подивитися пропозицію, подивитися цю роботу. А справа я вже бачу view contract. Різниця в чому? Різниця в тому, що клієнт Діма підтвердив мене на цю роботу, а клієнт зліва не підтвердив. І ви можете подивитися, що якщо ви перейдете на view contract, ви подивитеся ваш контракт. Ви бачите, що є бюджет, скільки буде заплачено, закриті мілістоуни, оці блоки роботи. Видно, що я закрила перший мілістоун, це був пробний за $20. І він завершився 28 числа. Все документовано. І другий мілістоун, який він мені підтвердив, зараз я маю працювати, так? Знизу видно, скільки буде фі, сервіс фі, тобто Upwork, скільки забирає процентів. Upwork забирає 10% від вашого гонорару. І різниця, коли ви клацнете на View Proposal. Ви побачите, що ви перейдете на сторінку не контракту, а на сторінку пропозиції. Ну і різниця велика, правда? Тут видно опис, видно, з якого профілю ви подалися. Я подалася з General Profile. Я маю оплату за проєкт. Мій бюджет 150, я отримую 135. Знизу я можу змінити Change Terms, змінити якісь моменти, наприклад, змінити бюджет або час, за який я буду працювати, внести якісь корективи. Та Withdraw Proposal. Я можу відмінити свій контакт. Тобто я подалася, а потім я передумала. Withdraw. Я ізимаю цей контракт. Трішки знизу видно, як ви відповіли. Ви відповіли у листі на цю пропозицію. Я написала «Привіт». Cover letter. «Hi, thanks for invite». Вони мене запросили на цю роботу. І він пише «Привіт». Буду рада, якщо ти відповісиш на цю роботу і будеш доступна. Ну і не склалося, звичайно, тому що я не подивилася і почала працювати. Звичайно, я вже закінчила роботу і пишу йому: «Так, а чому ти мене не підтвердив? Де наш контракт?» А він каже: «Ну, це моя необачність. Я не вказав, що це тільки $20. Це можна подивитися, що він пише. Це саме за те, що я перед тим вибачився, і твій бюджет забагатий». Що я пишу? Ну, щось я там уточнюю ще, маєте. Я маю надію, що ми, може, ще попрацюємо. Але ні. Я порахувала, скільки вони хочуть за проєкт, і я написала, що це дуже мало, і щоб вони мені більш такого не пропонували. Тобто вони надіються на дуже, дуже мінімальний бюджет. Якщо ви обираєте не fixed price, а погодинну оплату, то, звичайно, вашу роботу будуть контролювати. Як саме? Ви маєте поставити на комп'ютер програму від Upwork, такий собі таймер, який фіксує, робить знімки вашого екрану. Він робить скріни кожні 10 хвилин. Така програма виглядає ось так, як ви бачите на екрані. Справа – це таймер, ви його включаєте. What are you working on? Пишете, що саме ви будете робити. І знизу місце для скріншота. Ваш клієнт буде дивитися, скільки ви попрацювали за тиждень, буде дивитися скріншоти, чи ви працювали, чи ви сиділи десь там у Фейсбучку. Також ви можете спілкуватися прямо тут. Дуже зручна програма. Такі проекти в мене теж були закриті. І це надійно, тому що він підтвердить те, що ви попрацювали, або якщо ви не попрацювали, вам можуть не підтвердити, звичайно, якщо людина побачить, що ви байтики були. Як виглядає завершений контракт з такою погодинною оплатою? Ось в мене був контракт рік тому. Він, всі контракти ваші зберігаються тут, all contracts. Ви зайдете і подивитеся ваші роботи. Відфільтруєте, як вам потрібно, або можете, якщо пам'ятаєте, як називалась компанія, ввести звичайну її назву.
І ось така історія, ви дивитеся. Ось, був такий клієнт, Люсі Стрейсі. Так, бачимо, погодинна оплата. І тут, звичайно, видно, скільки годин ти попрацював, скільки отримав, яке фі, також все фіксується, дуже зручно, ніхто нікого не обманює. Ваша переписка, файли, скільки ти попрацював за неділю, за місяць, та відгук, звичайно, відгук є також. Ти можеш запропонувати новий контракт, якщо ти хочеш. Давай попрацюємо ще, чому ні? Все вказано, все дуже видно, все гарно, зрозуміло, платформа дуже зручна. Супер, я такі контракти люблю, погодинні, вони роблять скріни, не бійтесь цього. Просто працюйте, сидіть, вони самі, як ви запуститеся, будуть робити ці скріни. Ось, наприклад, як на таку вакансію відповісти. Бачимо, що людині потрібна погодинна оплата intermediate level, і він готовий платити intermediate, так, від 16 до 30 доларів за годину. Гарна оплата. Непідтверджений метод верифікації. Ну, буває. Звичайно, це вже такий момент може не відкликатися, але ми спробуємо. Ми спробуємо відгукнутися, читаємо опис, бачимо, що ніхто ще не інтерв'ювався, немає інвайтів, нікого ця людина не запрошувала для цієї роботи. Але пропозал один, чому б ні, дуже дешево коштує, відгукуємося. Вибираємо профіль, від якого ми відгукуємося, сторіборд потрібен, пишемо ілюстратор, вказуємо погодинну оплату, в мене стоїть 30 за годину, фі зразу видно, мінус 20% Upwork забирає. Я казала 10, я помилилася. І скільки ти отримуєш? Звичайно, cover letter, пишемо, хто ти, яка в тебе специфікація, який experience, чи ти можеш допомогти людині, пишеш, і, звичайно, можеш додати якісь файли. Я вибираю, які більше підходять під цю специфікацію, вибираю, додаю, і ми підтверджуємо нашу пропозицію, перевіривши перед цим, чи правильно ми все вказали. Після того він, звичайно, отримує наш відгук, він побачить файли і ваш лист. Так. Що далі? Відгукнулися. Бачимо, що є ще робота на 2D-анімацію з фіксованою ставкою. 200 доларів. Гарна фіксована ставка. Intermediate level. Так. Ну, може. Може бути. Людина пише, що йому потрібно 5 фрілансерів. Needs to hire 5 freelancers. Method payment verified. 3 вакансії запущено. Ну, непогано. Подивимося, який приклад їм потрібен. Що це? Бачите, людина приклала референс. Переходите, дивитеся, обов'язково дивіться, може вам не підходить цей стиль. Ну, гарний, дивимося на YouTube-канал, подивимося, що це за канал, що вони роблять. Треба трішки дізнатися про свого, може, майбутнього роботодавця. Бачимо, це такі стильні ілюстрації, анімації, ну, чому б ні. Знизу видно, яка кваліфікація потрібна. Розмовний англійський, ми підходимо, бачите, заробили більше $1000, але ніхто ще не відгукнувся. Це класно, ви будете першими. Якщо вам подобається такий стиль, якщо вам подобається опис цієї вакансії, можете відгукнутися і собі засейвити це також. Можете потім відгукнутися, якщо ви зберегли цю вакансію. Також нажимаємо відгукнутися, Submit, вибираємо профіль, як ми це робили, і знову ж таки, ми можемо вибрати за проєкт або за Millstones, за частини проєкту. Виберемо за проєкт, тобто ми вже зробимо готовий проєкт і потім отримуємо нашу оплату. Вказується фі, скільки забере Upwork, скільки ти отримуєш в кінці. Звичайно, how long will this project take? Скільки часу в тебе займе цей проєкт? Cover letter, обов'язково. Без цього листа не будуть дивитися.
Не буду дивитися ваші відгуки. Пишу, що я графічний дизайнер та ілюстратор. Тут потрібна графіка, щоб зробити відео. Я це пишу. Я пишу, що я роблю. І також прикріпляю приклади того, що підходить. В них explainer відео, тобто такі відео, які щось розповідають, про щось чомусь, може, навчають. І я таке відео додаю. Також я роблю лінк на трішки схоже відео, яке в мене є. І пишу відео-екземпл тут. Дивіться, якщо вам підійде, будемо працювати. Нерідко я копіюю та перевіряю у перекладачі, тому що я можу щось пропустити, щось не так написати. Ну і сторіборд бачимо, що в мене є неправильно написано. Я із того виправляю, перепровіряю, перечитую. Думаю, може ще щось додати, дивлюся і відправляю свій відгук. Тобто є різниця, звичайно, коли ви подаєте на погодинну оплату, коли ви fixed price, коли ви milestone. Ви бачите, як це робити, в чому різниця. І я раджу milestone або, звичайно, погодинну оплату. Це вам гарантує виплату від замовника. Ну і він нас знов, звичайно, попередить, що якщо ти fixed price обираєш, будь ласка, знай, що це... Ну, як це безпечно, але є якісь моменти, будь уважний, дивись їх, те, про що ми казали трішки вище. Все. І він каже, у вас замало контактів, хочете поповнити свій баланс? Ви можете купити ще, в мене ось 5 контактів лишається. Ну, і я кажу йому, no, maybe later. Later, може трішки пізніше. Ну, і ось ви відгукнулись, ви зробили роботу, як це виглядає, які фінальні етапи, як отримати відгук. Ваші відгуки знизу виглядають ось так. Видно, як називалась робота, видно ваш результат, ваша робота теж тут є, але її можна скрити, якщо це якийсь проєкт, який ви підписали, наприклад, про нерозповсюдження, або він якийсь такий комерційний, його може закрити клієнт. Але зазвичай це видно. Видно також відгук, видно, скільки ви за це отримали. Все про вас видно. Все видно. І також виглядає ваша завершена робота. Якщо ви завершили, ось, наприклад, дивіться, є бюджет, видно, скільки в процесі, скільки доступно грошей. І цей мілістон, щоб його завершити, я маю відправити готову роботу. Ми натискаємо на Submit Work for Payment. Відправити роботу для оплати. Підтвердити це. Ось так виглядає наступне вікно. Ви можете змінити, звичайно, за домовленістю кількість грошей, які ви отримаєте за цей мілістон. І меседж. Пишете, що «Привіт, я завершив роботу». Attach файл знизу. Прикріпляєте свою готову роботу. Для того, щоб клієнт її підтвердив. Він може її не підтвердити і вислати вам якісь поправочки. Ось так після завершеної роботи буде виглядати відгук. Не бійтеся писати правдивий відгук. Наприклад, я написала цьому клієнту «Easy and interesting work, but have a really low budget». Цікава робота була, нема питань, але дуже маленький бюджет. Це правда, він мені нічого не написав. Трішки можемо подивитись про клієнта і як ця робота виглядала. Так, бюджет був $50, ну, я зробила, мені було цікаво робити цей проєкт. І так виглядає крутий відгук. Видно, що я заробила $600 за це, fixed price. Тобто люди заплатили, люди були гарні. І клієнт пише, що це brilliant designer, пише вам хвалебний відгук, який ви класний. І можна дивитися, скільки він вам поставив окремих оцінок. Можна ставити інші за skills, communication, cooperation, все видно. І я пишу, звичайно, цей клієнт класний, дякую, все було зрозуміло, супер, попрацювали. Тобто можуть бути навіть і без відгуків, можуть бути з відгуками. Це ваше діло, який відгук писати. Пишіть правдивий відгук, бо інші фрілансери будуть на це дивитися. Це важливо. Ну і закінчивши роботу, ми маємо отримати гроші.
звичайно, як це зробити і як слідкувати за цим всім. Після завершення контракту видно, що available 106,5 доларів. Знизу написано, скільки ви виводили в останній раз. Ось це все work in progress, in review, pending, available. Це все етапи оплати. Звичайно, зрозуміло, так, що в процесі виплати, на утвердженні, в процесі виплати вам і доступно. Щоб вам заплатили, треба класно все сюди. Setup payments. І гроші поїдуть на ваш Pioneer аккаунт. Знизу видно транзакції. Все clearly. Fixed price був 2 долари fee. 100 доларів був price, 10 доларів fee. І коли я купляла контакти, пам'ятаєте, ми купили 10 штук, це коштувало долар і 5. Тобто воно, ну як, воно бере гроші з того, що в тебе є вже на рахунку. Якщо ні, як я казала, ти додаєш картку. Також ти можеш відслідковувати свій статус. Якщо ти підеш у Reports та клацнеш на My Reports, можна скачати недільний відгук, недільну твою активність. Також можна подивитися Transaction History, твою історію виплат і скільки коннектів ти за яку роботу заплатив. Також є така інформація про тебе взагалі, який ти класний, наскільки. Це ціла сторінка, My Status. Тут дуже багато інформації, скільки задоволених клієнтів, який рейтинг. Все можете подивитись детально, за який час, коли ти був більш активний, в процентах, в графіках. Це можна все повідслідковувати та подивитися. Дуже зручно. Чому ні? Також, якщо ти зайдеш у свій профіль та налаштування, в налаштуваннях теж можна отримати виплату. Get paid. Get paid, і знизу видно, який метод ти використовуєш. І ось про що я казала. Ти можеш вибрати PayPal, Wire Transfer, USD, звісно, і Direct to US Bank. Нам підходить з вами тільки Pioneer. Якщо ви з України. Якщо у вас є PayPal аккаунт, звичайно, ви можете підключити його. І дивимось, які фі будуть за те, що ти будеш виводити гроші. Погодинна оплата і фіксована ставка йдуть по-різному на ваш рахунок. Це займає різний проміжок часу. Тому що, якщо це погодинна оплата, ви ще маєте почекати, поки клієнт підтвердить вашу роботу. І це займає 3 додаткові робочі дні, плюс неділя в нього є на те, щоб подивитись, перевірити вашу роботу. Ну і ви бачите, скільки фі на кожному етапі процентів ви заплатите. Фіксована ставка в цьому сенсі трішки виграє, тому що гроші прийдуть вам швидше. Ну, ось і все, друзі, трішки розказала. Трішки, а може не трішки. Я бажаю вам удачі, будьте уважні, не бійтеся задавати питання про роботу, ніколи уточнюйте і заробляйте, працюйте, все буде класно.